Матері з двома дітьми поранені через удари загарбників по Станіславу на Херсонщині. Снаряд влучив у житловий будинок, він проломив дах і здетонував. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Постраждалих ушпиталили, стан матері трирічного сина оцінюють як середньої тяжкості. А от десятирічна донька, вона нині в операційній. Вона зазнала важкої мінно-вибухової травми та численних поранень. Було два прильоти, третій, казали три прильоти, але третій я вже не пам'ятаю, я вже в такому кипіші. Я навіть прильот не чула, я просто вже почула, чи може закимарила, що вже на мені лежить потолок і на дітей. На дітей більше, бо мені там просто поцарапало спину, а на дітей там... Мене чоловік витягував дітей, її витягнув туди, і все. То, що до дітей за дитиною, то вибігла, скоро сусідка визвала. Крім того, семеро цивільних поранені через вечірні удари керованими авіабомбами по Херсонщині. Росіяни готили по Бориславу, Новобориславу та Козацькому. Протягом минулої доби окупанти майже півсотні разів цілили по регіону. Пробиті покрівлі, а вікна лишилися без скла. Ворожі снаряди прилетіли, зокрема, і в Херсон. Влучили в житлові квартали, в об'єкти критичної інфраструктури та на територію місцевого парку. Ранковий артилерійський та мінометний обстріл Очакова та акваторії Очаківської громади. Двоє людей поранені, одна у важкому стані. Повідомляє про це голова ОВА Віталій Кім. Пошкоджені житлові будинки, магазини, цивільна інфраструктура міста. Знесені покрівлі та вибиті шибки. Надзвичайники зазначають, що горіли два торгових павільйони на місцевому ринку і дах приватного житлового будинку. Працівники ДСНС впоралися із вогнем. Крім того, москолота артилерія обстріляла Куцурубську громаду. Постраждалих там немає. Вирви, купа цегли замість стін – такі наслідки ворожої атаки вже на Донеччині. За даними військової адміністрації області, поранена одна людина у Бахмуті. Близько півночі росіяни вдарили ракетами по Слов'янську, вони зруйнували приватний будинок. Територію колишньої шахти зачепило у Курахівці. Домівки місцевих пошкоджені боєприпасами загарбників у Часовому Ярі, Костянтинівці та Солидарській громаді. Без жертв та постраждалих у Вугледарі та Причистівці. Стріляли росіяни і по Мар'їнській та Очеретинській громадах. І неспокійним був ранок для жителів Вовчанська. Це вже Харківщина. Ворог знову бив по місту. Напередодні росіяни вдарили по селу Караїчне. За даними чільника ОВА Олега Синьогубова, зачепили оселю місцевих і спалахнули дві пожежі. Зруйновані приватний будинок та господарчі споруди у Куп'янську. Минулося без постраждалих. Під прицілом загарбників були і Харківські та Богодухівські райони. Скоригували російський ракетний удар по школі на Донеччині. Служба безпеки України затримала поплічницю ворога, яка передавала окупантам координати місцевих навчальних закладів і дитячих садочків. Саме вона скоригувала вогонь московитів по одній зі шкіл у серпні торік. Затримана ворожа агентка жила у прифронтовому українському місті. Кремлівські спецслужби завербували її після повномасштабного вторгнення і обіцяли їй посаду в місцевій окупаційній адміністрації. Нині колаборантка під вартою. Сканують пам'ятки архітектури, щоб зберегти для майбутніх поколінь у разі руйнування через збройну агресію Росії. Такі роботи розпочали у Луцьку. Зображення оцифрують і 3D-моделі будівель із найдрібнішими деталями зберігатимуть в електронному вигляді. Сканування проводять за грантові кошти європейських партнерів. За процесом спостерігали наші кореспонденти. Юрій та Євген сканують пам'ятки архітектури Волині вже тиждень. Кажуть, робота дуже кропітка. Воно сканує зараз ту частину навколо 360. Нині фахівці працюють на території Луцького замку Люберта. Один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні палаців. Я буду виділяти зараз саме замок, аби в кращій якості воно відсканувало. Сканувальники встановлюють камеру на різних точках навколо будівлі, аби кожен об'єкт був відзнятий із найдрібнішими деталями. Потрібно ставити дуже багато сканів, тобто станцій. Спочатку робити якесь зовнішнє коло, далі прямо під самою стіною проходити.
і в всіх закоулках, де можна тільки зайти, треба ставити. Як людина бачить, так само і сканер. Фахівці нині працюють над проєктом зі збереження української культурної спадщини. Вже встигли відзняти і зробити 3D-моделі 40 будівель у Львові, Києві, Чернівцях та Кам'янці-Подільському. Кажуть, із початком повномасштабного вторгнення Росії до них стали звертатися з різних міст, аби допомогли оцифрувати пам'ятки української архітектури. В 2019 році була пожежа і горів собор Поруської Богоматері. Але він був відсканований ще в 2014-2015 році, і зараз на основі цих даних його відновлюють. Але він був відсканований набагато старшим сканером, який має набагато меншу деталізацію, і цих даних вже було достатньо для відновлення. Ми буквально бачимо кожен міліметр цього об'єкту, де ми тільки змогли поставити сканер, там ми зафіксували все в найменших деталях. Аби втілити в життя задумане, команда фахівців разом із містами-учасниками проєктів отримують фінансову допомогу від польського та швейцарського фондів. Це залежить від величини об'єкту, від його якоїсь насиченості в деталей. Інколи об'єкт, як Луцький замок, він є досить простий, тому що він не має ніяких таких розписів, але він має великі розміри, і через це приблизно там до тижня робіт. Об'єкти, які такі як дерев'яні церкви, їх можна засканувати там за півдня. У Луцьку планують відсканувати 4 об'єкти, крім замку Люберта, ще католицький собор святих Петра і Павла, єзуїтський колегіум та православний собор Святої Трійці. Ми розуміли, що ми тилове місто, і на щастя, у нас не було таких руйнувань, але думаємо про майбутнє, щоб в будь-якому разі уже зараз працювати над збереженням тієї спадщини, яка у нас є. У планах команди відсканувати культурні пам'ятки у прифронтових регіонах на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. Однак це ускладнюється через часті обстріли прикордонних територій. Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал. Такі красиві, що шкода їсти. Виставку шоколадних яєць відкрили у Брюсселі напередодні Великодня. Скульптури завишки метр виготовили видатні бельгійські кондитери, які на вигляд їстівні витвори мистецтва. Подивимось далі. У формі подарунка, ракети, вази, прикрашені квітками й оздоблені пір'ям. Десятки великодніх яєць виставили на показ у холі одного з готелів Брюсселя. Насолода не тільки для очей. У це важко повірити, але скульптури виготовлені із шоколаду руками найкращих бельгійських кондитерів. Мета виставки – об'єднати шоколад'є і кондитерів, які з пристрастю роблять свою справу, люблять мистецтво і обожнюють ним ділитися. Саме так, це момент обміну, а не змагання. Не відбір. Ми запросили 12 майстрів, які діляться своїми виробами з відвідувачами. Шоколадні яйця завишки з метр. Кожне унікальне. Одне з них у формі знаменитої статуї Моаї з острова Пасхи. А ця композиція привертає увагу відвідувачів до проблеми змін клімату. Цією скульптурою ми хотіли зобразити світ. Гадаю, враховуючи все, що зараз відбувається, дуже важливо дбати про нашу планету. Ми назвали цю композицію «Зігрій мене, крихітко, бо я тану». Над маленьким яйцем ми працювали весь день, бо візерунки вирізали вручну, а над більшим – півтора дня. Чи не найбільше уваги відвідувачів привертає солодкий аналог ювелірного великоднього яйця Фаберже у позолоченій оправі та інкрустований їстівними діамантами. Всередині цього яйця майже 45 кілограмів шоколаду. Воно досить важке. Перевозити його було трохи лячно, тому що не хотілося, аби воно перетворилося на Пізанську вежу і перекинулося на вулиці Брюсселя. Велетенські шоколадні яйця важко не лише транспортувати, а й виготовляти та зберігати, розповідає автор цього кондитерського шедевру. Складність роботи з шоколадом полягає не лише в контролі над температурою, а й над вологістю. Окрім цього, шоколад може вбирати сторонні запахи, тож слід бути дуже обережним. Якби, наприклад, цей виріб поставити на сонце, він би розтанув. Найважча частина – нижня, яка є опорою. Саме яйце всередині порожнє і досить міцне, як і справжнє. Я би точно купила собі таке яйце, бо воно дуже красиве і хочеться його з'їсти. Утім, їсти шоколадні скульптури можна тільки очима. Солодкі яйця велетні не для продажу. А побачити їх на виставці у Брюсселі можна буде до 10 квітня. Христина Катерина, 5 канал.